Слава Україні, слава українським силам оборони. Вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Велику кількість новин підготувала для вас команда 24-го каналу. Цього нашого етерного часу будемо з вами говорити про гроші для України, для подальшої боротьби і потенційно для відновлення, також про ситуацію на тимчасово окупованих територіях та релігійні аспекти, на які продовжують тиснути росіяни. А ще поговоримо з вами про освіту українських дітей. Лідери Великої Сімки домовилися щодо надання Україні кредитів на близько 50 мільярдів доларів з доходів від заморожених російських активів. Кошти будуть виплачувати через декілька каналів підтримки бюджетної, військової та реконструкційної допомоги Україні. Виплати планують розпочати уже до кінця року. Лідери країн Великої Сімки досягли консенсусу щодо того, як надати Україні близько 50 мільярдів доларів. Ці кредити будуть забезпечені доходами від заморожених російських суверенних активів. Про це йдеться у заяві J7, зробленій у п'ятницю 25 жовтня. Також лідери Великої Сімки наголосили, що Росія повинна припинити свою незаконну агресивну війну і заплатити за шкоду, яку вона завдала Україні. Лідери країн Великої Сімки досягли консенсусу щодо того, як надати Україні близько 50 мільярдів доларів США в межах надзвичайної програми прискорення надходжень. Згідно з заявою, ці кредити будуть виплачувати доходами від заморожених активів Росії в межах правових систем країн Великої Сімки і міжнародного права. Також у Великій Сімці зазначили, що кошти будуть виплачуватися через декілька каналів підтримки бюджетної, військової та реконструкційної допомоги Україні, згідно з чинним законодавством і відповідними правовими системами країн-членів G7. Російська незаконна і неспровокована агресія завдала невимовної шкоди народу Україні та глобальному миру і безпеці. Ми не втомлюватимемося у своїй рішучості надавати Україні підтримку, необхідну для перемоги. Росія повинна припинити свою незаконну агресивну війну і заплатити за шкоду, яку завдала Україні, відповідно до міжнародного права, підкреслили лідери Великої Сімки. І додали, що G7 залишається непохитною у своїй солідарності на підтримку боротьби України за свободу, а також її відновлення та реконструкцію. Завдяки великому обсягу фінансування з позик ERA для задоволення її нагальних потреб, ми ще раз чітко заявили про наше непохитне зобов'язання підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Час не на боці президента Путіна, наголосили у Великій Сімці. Я також нагадаю, що Україна отримає від Великої Британії кредит у розмірі понад 2 мільярди фунтів стерлінгів, а це майже 3 мільярди доларів. Кошти будуть використані для закупівлі військового обладнання. Цей внесок від Великої Британії є частиною обіцяної кредитної допомоги від Великої Сімки. Йдеться про програму, у рамках якої країни цієї організації мають надати загалом 50 мільярдів доларів на відновлення військові та бюджетні потреби Україні. Ця допомога стане додатковою до існуючої військової допомоги Україні у розмірі 3 мільярди фунтів стерлінгів на рік, яку прем'єр-міністр затвердив протягом першого тижня свого перебування на посаді, йдеться у повідомленні уряду Британії. Кошти, які надає Велика Британія, мають бути використані для закупівлі необхідного військового обладнання, а саме протиповітряних систем, обладнання для розширення технічної підтримки і артилерії. Тепер ми з вами переходимо до огляду ситуації на тимчасово окупованих територіях. 17 жовтня російська окупаційна влада у Луганську святково запускала опалювальний сезон. Щоправда, тільки на своїх пропагандистських майданчиках. Чиновники звітували про теплі батареї у школах та лікарнях, втім на практиці усе вийшло навпаки. У жодному із соціальних закладів батареї не гріють і по сьогодні. Більше того, колаборанти відклали запуск місцевих котелень як мінімум ще на 3 тижні. Пояснювати причини відтермінування не стали. У працівників котелень тимчасово окупованої Донеччини напередодні опалювального сезону терпець увірвався. Через багатомісячні затримки з зарплатами вони припинили виходити на роботу. І внаслідок цього підготовка котелень до нового опалювального сезону була фактично зупинена. Центр національного спротиву акцентує увагу на тому, що це створює серйозні ризики для населення, яке може залишитися без опалення. А сама ситуація вкотре підкреслює, м'яко кажучи, про безвідповідальність окупаційної влади перед цивільними людьми. Повернутися до нормального життя можливо тільки після повної деокупації України.
Детальніше про ситуацію на окупованих територіях Луганщини розповідає очільник області. За словами Артема Лисогора, за реєстрацію права власності на нерухомість кожен житель так званих бананових республік, зокрема ЛНР, повинен сплатити державний мит Російської Федерації. Якщо питання стосується квартири, то ця сума становить 2000 рублів за частку. За будинки, земельні ділянки і господарські будівлі суми різняться, але цей платіж є обов'язковим. Крім того, окупанти відкрили на Луганщині 5 відділень, куди за переоформленням нерухомості можуть звернутися жителі інших захоплених Росією територій, і теж з обов'язковою сплатою мита. Артем Лисогор також підтверджує інформацію Центру національного спротиву щодо відсутності інфраструктури для зими. У Сіверсько-Донецьку відсутній графік і схема підключення багатоповерхівок до тепломережі. Котельню, яку росіяни побудували ще минулої зими, вони так і не протестували. Тому про її потужність вони заявляють виключно із розрахунків проєктувальників. Наразі із настанням холодів загарбники навіть приблизно не можуть сказати, до скількох будинків вдається подати носій і якої він буде температури. Кремль тим часом намагається збільшити кількість окупаційної поліції на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомляє Східна правозахисна група. На окупованих територіях України, починаючи з 2022 року, постійно збільшується кількість співробітників поліції Росії. Зараз місцевих жителів до силових органів окупантів не приймають на роботу. У Кремлі ведуть постійну працю, аби населяти окуповані території громадянами Росії, у тому числі відправляють у довгострокові відрядження співробітників поліції, але на третій рік військової агресії охочих їхати на окуповані території стає дедалі менше. Про ті виклики, які постають перед українцями, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, говоримо далі з нашим гостем Павло Лисянський, засновник Східної правозахисної групи і доктор філософії з політичних наук. Уже є з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся до наших етерів. Доброго дня, вітаю, пані Софія. Я б хотіла, аби ми з вами почали із комунальної історії, так би мовити, і поговорили про підготовку до зими на тимчасово окупованих територіях. Чому про це говоримо? З одного боку, всі розуміємо, що Кремль бреше, коли називає захоплення цих територій звільненням, бо звільняють хіба що від домівок, від законів, від свободи слова, від спогадів, від нормального життя. Але загалом ми також знаємо, що частина українських територій, зокрема на Луганщині і на Донеччині, виглядають дуже понівечено через постійні бойові дії, які тривали на початку повномасштабного вторгнення. І знаємо, що велику частину цих міст і сіл окупанти не відновили, але пропагандистську картинку створили. Зважаючи на ту інформацію, яку ви отримуєте, яку безпечно обговорювати в етері, у яких зараз районах тимчасово окупованих територій ситуація от з комуналкою, з критичною інфраструктурою є найважчою? Ну, вона там, скажімо, важка в кожному районі, просто потрібно розуміти, який окремий вид комунальних послуг обговорювати. Ну, наприклад, якщо водопостачання, то така проблема є і на тимчасово окупованій території Херсонської, Запорізької області. Якщо брати опалення, ну, звичайно, це місця активізації бойових дій, саме Луганська, Донецька області, захоплені території після 2022 року, тобто Северодонецьк, Попасне, Волноваха, той самий Маріуполь. Тому що, ну, дивіться, там системно немає води на окупованих територіях. Водовод «Дон Донбас», який вони активно рекламували, він нічого не дав. Там вода у людей з'являється там два дні на тиждень, по дві години, і дуже, скажімо, ну, тобто, кількість води, тобто, вона обмежена. Там на дев'ятий поверх ця вода вже не витягує. Ну, якщо немає води, то яким чином вони запустять теплосистему? Тому що потрібно закачати воду в теплосистему, в батарею, а, наприклад, якщо брати Северодонецьк і інші міста, в яких були бойові дії, минулого року там, ну, практично був на 100% провалений цей
опалювальний сезон, і відповідно всі ж знають, що коли ти не закачуєш там в труби воду або ще щось, або не викачуєш, і зимою труби просто лопаються. Відповідно, потрібно було проводити потужні планові ремонти. На протязі року 2024-го, там весною, літом, восени, вони не проводили подібних робіт. Відповідно, у них зараз відсутність води і відсутність ремонтів системи опалювання. Вони їх не проводили. То про яку підготовку до опалювального сезону ми говоримо. Тому ж, напевно, і люди виїжджають дуже, скажімо так, потужно, тому що я нещодавно публікував статистику по тому ж Енергодару. Да, ми всі пам'ятаємо, що окупований Енергодар до повномасштабного вторгнення, там є Запорізька атомна електростанція, там завжди була холодна вода, гаряча вода, тобто робота у людей була. Так ось з 2023 по 2024 рік це внутрішній документ окупантів. Населення міста зменшилось на 65%. Це ось показник того, як на окупованій території зараз тривають справи. Чи готові вони, не готові, яка ситуація з комуналкою там. Тому моє резюме таке, що вони, звичайно, вони не справляються, вони і не ставили собі за мету ці питання, тому що їм зараз вигідно, щоб люди виїжджали, тому що вони масово конфіскують квартири. Тому вони таким чином і ведуть справи на окупованих територіях. А в ЗМІ доповідають, що все гарно, ми все зробили, готові до опалювального сезону. Традиційно у стилі російської пропаганди. Пане Павле, Східна правозахисна група також писала про те, що Кремль намагається збільшити кількість окупаційної поліції на тимчасово окупованих територіях і навіть намагається залучати поліцейських з території Російської Федерації. На вашу думку, для чого вони вживають зараз таких заходів? У них там ідея фікс, як мені сказали, щоб довести, щоб на 100 людей було 1000 поліцейських. Це дуже високий кількісний показник, тому що він навіть самої Російської Федерації, він менший, відповідно. І вони не беруть, недосяжні цифри. Таку кількість поліцейських можна зробити. Проте потрібно залучати місцеве населення, а вони їх навпаки звільняють. Тобто вони їм не довіряють, вони вважають їх ворогами і зрадниками, відповідно. І тому вони заселяють ці території, відправляють у відрядження інших поліцейських. А конфісковані квартири у місцевого населення, вони прийняли такі там законодавства, що згідно їх чинного законодавства, то ці квартири в першу чергу можуть бути розподілені чиновникам і силовикам, які конфіскували у місцевого населення. Тому вони і використовують це, як скажемо, такий заохочувальний момент, що там, якщо десь хтось працює, то їдь на окуповану територію, в тебе там буде квартира. І плюс вони прийняли законодавство, де, наприклад, якийсь там лейтенант може заступати на вищостоящу посаду, яку б він ніколи не зміг обіймати там у себе вдома. Тому вони прийняли нещодавно такий законопроект. Тому вони і намагаються, відправляти масово з регіонів, з окупованих територій. Якщо ви зараз подивитесь на склад, навіть на склад так званих міністерств МВД окупантів на захоплених територіях, то ось саме вищий керівний склад, там так званий міністр і його там 4 або 5 заступників. Ви жодної людини не побачите з окупованих територій. Вони вже всіх зачистили. Тобто всі керівництво виключно громадяни Російської Федерації. І відповідно їх підлеглі так само повинні бути громадяни Російської Федерації. Розумієте? Тобто вони вважають, що не може поліцейський, який раніше мешкав на цих територіях, ефективно здійснювати
виконувати свої повноваження в окупаційної поліції і чинити репресії проти місцевого населення, тому що їм буде їх шкода. Тому потрібно звільнити, зачистити всіх поліцейських, які мешкали на цих територіях, і найняти на нових з інших регіонів. Тому що вони вважають, ну знаєте, це як у в'язниці. Є надзиратель і є ув'язнені. Так само і на окупованих територіях. Тільки в ролі ув'язнених – це місцеві мешканці, а в ролі цих надзирателей, катів – це громадяни Російської Федерації з інших регіонів. Останні два місяці у тимчасово окупованому Криму спостерігається значне загострення релігійних переслідувань, пише Центр національного спротиву. Силовики активізували тиск на віруючих, які не належать до скрепних конфесій. На вашу думку, навіщо активізували тиск на інші конфесії та релігії саме зараз? Бо ми знаємо, що ось цей релігійний тиск і переслідування – це загалом така собі традиція, погана від Російської Федерації. Ну, там, знаєте, не все так гарно і у традиційної релігії на окупованих територіях. Зараз поясню. А дійсно так, на різні конфесії чиниться тиск, там такі як баптісти, там адвентісти сьомого дня, потім греко-католицька церква, ну та інші. Тобто на них постійно чиниться тиск. І окупанти вважають, ну розумієте, там нещодавно пройшов в Москві очередний черговий захід Малафєєва з Дугіним, де вони провозгласили, що все західне – це сатанинське. Тому все, що є в Росії з Заходу, потрібно нищити, розумієте? А у цих же ж дурнів є послідовники. Ну, тобто, ото вони там щось сказали, і потім починається, що ми виконуємо концепцію там загально-руського народу і таке інше. А насправді у традиційній релігії на окупованій території, мається на увазі РПЦ, теж не все так гарно, тому що із-за того, що на окупованих територіях з'явилося дуже багато етносу, таджики, узбеки, киргізи, там Дагестана, Чечня, відповідно. Вони ж коли приходять, вони засіляють територію, переводять з собою сім'ї, вони ж не тільки переїжджають самі, а їм ще ж потрібно і впроваджувати свою релігію. І зараз по всій тимчасово окупованій території окупаційні адміністрації видають землю під будівництво мечетей на окупованих територіях. А ви ж розумієте, що в релігійному плані це все одно зменшення приходу традиційної монополістської церкви УПЦ-МП, на сьогодні це РПЦ, які там фактично завжди були монополістами. І це для них дуже і дуже погано. І місцеві їм вже починають скаржитись, відповідно. Але ну, їх це не врятовує, заселення цих окупованих територій йде. А якщо відповідати на ваше питання, для чого їм нищити інші конфесії, ну тут дуже просто, вони просто намагаються зробити монополію на ідеологію, монополію на людський вплив. Тобто їм не потрібно, щоб десь хтось когось слухав, мається на увазі в інших церквах або конфесіях. Їм потрібно, щоб в них було монополія на вплив людської свідомості. Я, пане Павле, аби трохи підсумувати частину з того, що ми з вами проговорили, хочу також поговорити про те, хто зараз контролює тимчасово окуповані території. Чи йдеться і надалі про адміністрацію президента Російської Федерації, чи кадри змінилися в лапках, так би мовити? Там в них і тривають політичні конфлікти. Ну, скажімо так, до певного часу цими територіями опікувався Кирієнко, він постійно по ним їздив, тобто призначав своїх людей. Проте в нього стався конфлікт з Константином Малафєєвим. А ось, скажімо, вчора була новина про те, що в Російській Федерації був затриманий помічник голови Офісу адміністрації президента Російської Федерації. Це людина Кирієнка, який опікувався з теплоенергетичним комплексом. І
Там було, вони повідомили, що його затримали за розкрадання коштів під час закриття шахт в Російській Федерації. А, скажімо так, а які шахти ж в Російській Федерації закривалися у 2024 році? Правильно, ніяких, тому що там державних шахт не було ще починаючи з 2000-х років. А були шахти на тимчасово окупованих територіях України, відповідно. І дійсно вони там виділяли кошти, або там їх закрити, або ще щось. Ну, відповідно, кошти їх просто вкрали і все. Але питання не до того. Питання, закрили його і для нас, і слава Богу. Але питання в тому, що це демонструє те, що це людина Кирієнка, і арештували цю людину саме за дії на окупованих територіях. Ось, і це якраз продовження цього політичного конфлікту Малафєєва і Кирієнка. Тому там, скажімо так, є групи впливу, які між собою воюють. Для нас це дуже добре, хай воюють. Чим більше таких політичних конфліктів, тим краще. Пусть вони просто жируть один одного. Ну, а загалом, то я бачу те, що окуповані території намагаються просто привратити у, скажімо так, зону мілітаризації, зону відчуження і просто на цих територіях заробляти. Кошти там дійсно дуже хороші виділяються, лобіюються. Ну, наприклад, ми вже з вами, напевно, говорили там теж завезення вугілля з Кузбасу, зараз вже почали робітників з Кузбасу завозити на окуповані території. Тобто це все гроші, це все вплив, і відповідно вони розкрадають цей федеральний бюджет Російської Федерації дуже-дуже потужно. І тому саме за ці бюджети і триває у них між собою, між цими кланами боротьба. Як ми бачимо, як ми з вами вже обговорили, поки ці покидьки, загарбники, окупанти воюють між собою, цивільне населення сидить без палива, без вугілля, без нічого. Да? Ось нещодавно в Ровеньках вони там почали залучати якісь компанії з Російської Федерації, вони не можуть зрозуміти, чому з землі підіймається вода. Ми з вами неодноразово говорили, і я попереджав, що те, що вони ліквідували шахти на окупованих територіях, що вода буде поступово підійматися і підмивати ґрунт. А підмити ґрунт, це страшне. Тобто і дома можуть провалюватись. І ось вони там зараз в паніці і пишуть, що ми не знаємо, чому так сталося. Ну, таке тут все зрозуміло. Ви ліквідували шахти, виплюнули на те, що водовідвід води був порушений, і відповідно вода пішла до ґрунту. А там дуже брудна вода, і фактично це екологічна катастрофа, яка може призвести до підвищення рівня онкології у місцевого населення. Ну ось поки вони між собою, ці політичні клани, воюють, один одного знищують, місцеве населення вимушено страдати, тому надія тільки на ЗСУ. Згідно з вами, що надія тільки на українські сили оборони, тож їм продовжуємо допомагати, як можемо і чим тільки можемо. Дякую вам, пане Павле, за те, що знайшли час. Традиційно для нашого етеру Павло Лисянський, засновник Східної правозахисної групи і доктор філософії з політичних наук, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, то ще коротко проговоримо ось ті аспекти, які ми вже оглянули з вами. Адже останні два місяці у тимчасово окупованому Криму спостерігається значне загострення релігійних переслідувань. Силовики активізували тиск на віруючих, які не належать до скрепних так званих конфесій. До прикладу, за цей час у Євпаторії окупанти демонтували Христовоздвиженський храм ПЦУ, а членів громади змушують сплачувати витрати на знесення, пише Центр національного спротиву. Аналогічне відбувається і серед мусульманських громад. Останні облави і закриття релігійних мусульманських шкіл, якщо не визнають кримсько-татарського муфтія, свідчать про тиск на віруючих. Також так званий Верховний суд Криму нещодавно посилив покарання для членів свідків Єгови, замінивши умовні терміни на реальне ув'язнення.
таке загострення у переслідуванні віруючих інших конфесій варто пов'язувати з політичною ситуацією в регіоні, зокрема з наміром російських силовиків скористатися увагою світової спільноти, яка зосереджена на війні, аби знищити потенційні центри опору своїй окупаційній адміністрації. А я нагадаю, що ще із перших місяців російського вторгнення в Україну, яке розпочалося в лютому 2014 року, релігійні громади різних конфесій сповна відчули жорстокість і безжалісність російської репресивної політики на окупованих територіях. Про це у березні цього року писав Інститут релігійної свободи. Російські війська та підтримувані Росією сепаратисти цілеспрямовано переслідували релігійних діячів і окремих віруючих більшості конфесій, за винятком Української православної церкви, афілійовані з Московським патріархатом. Представників релігійних меншин свавільно заарештовували, погрожували, били, незаконно ув'язнювали, піддавали тортурам, а декого цілеспрямовано вбивали. У перші місяці повномасштабного вторгнення російська окупаційна влада намагалася здобути прихильність місцевого населення, не поспішаючи закривати церкви та молитовні будинки. Упродовж деякого часу українські релігійні громади могли проводити богослужіння, зокрема українською мовою, допомагати постраждалим від бойових дій, надавати гуманітарну допомогу, передану з інших регіонів України та від одновірців за кордоном, вирішувати побутові проблеми мешканців міста за відсутності продуктів, медикаментів, бензину для евакуації та доступу до банківських рахунків, у тому числі пенсійних виплат. Водночас окупаційна адміністрація у різний спосіб спонукала українських релігійних діячів різних конфесій до публічних заяв на підтримку російської влади та співпраці з російськими спецслужбами, обіцяючи свободу віросповідання, продовження богослужінь і, звично, релігійної діяльності. Із перших днів вторгнення російські спецслужби викликали або силою доставляли українських релігійних діячів різних конфесій на допити, схиляючи їх до співпраці з окупаційною владою. Такі допити супроводжувалися погрозами їм особисто або членам їхніх сімей, але часто доходило до нелюдського та принизливого поводження і найжорстокіших тортур. Передусім це відбувалося в Херсонській та Запорізькій областях, більшу частину яких швидко окупували російські військові протягом 24-26 лютого 2022 року. Російська влада не лише прагнула заручитися підтримкою місцевих лідерів суспільної думки, серед яких були релігійні діячі, а й використати їх для спостереження за місцевим населенням і доносів на нелояльних мешканців, виявлення учасників партизанського руху спротиву та проукраїнських активістів для їх ліквідації. Якщо когось із українських релігійних діячів не вдавалося примусити до співпраці, таких незгодних із російською окупацією змушували виїхати з рідного міста чи села за межі українських територій, контрольованих російськими військами. І ми бачимо, що продовжують окупанти порушувати усі права людини на тимчасово окупованих територіях. І ми бачимо, що діють також і релігійні обмеження. І діють вони не через якісь, наприклад, історичні передумови, як то буває у низці регіонів світу, а продовжують вони робити це саме через те, аби контролювати місцеве населення. Зокрема, ми з вами неодноразово говорили про те, що РПЦ, Російська Православна Церква, це така навколорелігійна установа, яка скоріше працює на державу для того, аби виявляти, знаєте, отих неблагонадійних, як колись це називали у совєтах. Ну і також з точки зору російської пропаганди також. Ну, такими залишаються реалії. І знаєте, у той момент, коли Папа Римський десь там закликає до миру, закликає до якогось порозуміння, а подекуди її, знаєте, так завуальовано натякає Україні на те, що пора піднімати отой білий прапор, бо здатися – це теж про якесь там милосердя. Мабуть, йому треба також дати почитати Інститут релігійної свободи, де описується про те, як Російська Федерація на тимчасово окупованих територіях переслідує, гонить усіх, хто не належить до Російської Православної Церкви. Але, знову ж таки, філософські деталі ми з вами відкладаємо, тому що часу у нас не так вже й багато залишається до кінця етерної години. Я б хотіла, аби ми з вами ще раз на трошки назад повернулися на попередню етерну годину і поговорили про генсека ООН Антоніо Гутеріша. Але поговорили про його ось цю поїздку до російської Казані з трохи іншої точки зору. Я нагадаю, що напередодні український дипломат і постпред України у Радбезі ООН Сергій
Кислиця висловився щодо поїздки генсека ООН до Росії на саміт БРІКС, і сказав він, власне, про те, що генсек прийняв запрошення країни-агресорки Владимира Путіна, який є воєнним злочинцем і якого розшукує Міжнародний кримінальний суд. Сергій Кислиця, коментуючи «Голосу Америки» пояснення ООН, що Гутеріш начебто відвідував усі попередні саміти БРІКС, наголошує, що попередні саміти не проходили у Російській Федерації і не скликалися лідерами, які є воєнними злочинцями і перебувають у розшуку. Нині Сергій Кислиця доповнює своє пояснення, публікуючи у соцмережах керівні вказівки, що регулюють будь-яку потенційну зустріч між представником секретаріату ООН та особою, щодо якої видано ордер на арешт Міжнародного кримінального суду, видані генсеком ООН у 2013 році. Простими словами, це документ, який оприлюднений 2013 року, і у ньому йдеться наступне. Може статися так, що особи, щодо яких МКС видав ордер на арешт, цілеспрямовано добиватимуться зустрічі з офіційними особами ООН для того, щоб продемонструвати свою зневагу до МКС і спробувати підірвати його авторитет. Від ООН вимагається утримуватися від будь-яких дій, які можуть перешкоджати діяльності суду та його різних органів, включаючи прокурора, або підірвати авторитет його рішень. Чим у нас зайнявся Антоніо Гутеріш? Правильно, порушенням керівних вказівок, що регулюють будь-яку потенційну зустріч між представниками секретаріату ООН та особою, щодо якої видано ордер на арешт МКС, видані генсеком ООН у 2013 році. Коли Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського диктатора Владимира Путіна, а інкримінувало йому, я нагадаю, викрадення українських дітей разом із Марією Львовою Біловою, яка теж залишається міжнародною воєнною злочинницею. Тоді дуже багато експертів і в Україні, і на Заході говорили про те, що рано говорити про покарання, допоки війна триває. Рано говорити про покарання для російського диктатора, допоки війна продовжується і допоки він керує країною-агресоркою. Це, звісно, так, ми з цим згідні, бо для початку треба завершити війну, і українці роблять для цього дуже і дуже багато. Але одне діло – це думати про покарання після завершення війни, а зовсім інше діло – це скомпрометувати Міжнародний кримінальний суд і його рішення поїздками до російського диктатора. А цим, я нагадаю, займався не лише Антоніо Гутеріш. Ще до російського диктатора приїжджав, наприклад, угорський прем'єр Віктор Орбан, який з ним там мило бесідував і який продовжує гнути проросійську лінію саме у Європейському Союзі, накладати вето ледь чи не на всі рішення, які пов'язані з Україною у Євросоюзі, та й низка інших західних політиків, які буквально легалізують Путіна на міжнародній арені, як от просто президента, знаєте, просто політичного діяча, а не диктатора, людожера і воєнного злочинця, яким він насправді є. Ну, така собі ситуація. Я також нагадаю, що з посиланням на джерела в Офісі президента, французьке медіа AFP написало про те, що український президент Володимир Зеленський відхилив пропозицію щодо візиту Антоніо Гутеріша до України після того, як генсек Організації Об'єднаних Націй поїхав до російської Казані для того, аби ручкатися там з Владимиром Путіним, розповідати, значить, йому про статут ООН. Ну, це смішна ситуація, погодьтеся. Це як, це не те, що як анекдот, це там Орвел в могилі, вже не знаю, як він там крутиться, зі швидкістю світла, напевно, тому що тут його знаменитий роман «1984» буквально у життя втілений. І Антоніо Гутеріш – це, знаєте, такий персонаж подекуди з цієї книги. Ну, але гаразд. Цікаво, якою буде реакція Ради безпеки ООН, і цікаво, якою буде реакція країн-членів Організації Об'єднаних Націй, які, я нагадаю, роботу генсека, власне кажучи, і фінансують своїми добровільними внесками. Але про це ми з вами поговоримо пізніше, звісно, тоді, коли з'явиться ще якась реакція, хоча низка дипломатів, низка друзів в Україні вже висловили своє обурення тим, що відбулося. А зараз я пропоную нам на трохи перейти до української такої внутрішньої арени і детальніше поговорити про ті новини, які з'являються тут, і, зокрема, поговорити трохи про рішення нашого військово-політичного керівництва.
Український президент Володимир Зеленський планує відновити програму «Єпідтримка». Щоправда, якщо вона раніше була пов'язана з вакцинацією проти ковіду, то зараз, скоріше, з тими викликами, які привнесе у наше життя зима. Далі слухаємо пряму мову президента, а тоді ініціативу обговоримо. Зараз на всіх рівнях нашої держави має тривати підготовка до найближчих місяців. Опалювальний сезон, зима, багато роботи в енергетиці, це захист об'єктів, це робота над стійкістю системи. Готуються регіони, готуються громади, готуються військові. Окрім таких системних речей, є рішення, які можуть бути ухвалені безпосередньо для підтримки людей. Я доручив уряду запровадити з 1 грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. 1000 гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень. І кошти можна буде витратити на оплату українських товарів і послуг, зокрема комунальних послуг, електрики, квитки. Це «Укрзалізниця», українські лікарські засоби. Також доручив, щоб ці кошти можна було витратити на українські книжки, на культурні послуги. Можна донатити на військових, волонтерам, на дрони. Усі деталі має визначити Кабмін і представити все це людям. Ну, загалом, ми розуміємо, що ця ініціатива, вона буде корисною для низки українців, які чи то перебувають у скрутних обставинах, чи то не мають зараз багато грошей. Мені здається, що корисною і цінною вона буде також для студентів, чия стипендія не є в місяць дуже великою. Але загалом, звісно, хотілося б, аби у нашій державі велику кількість грошей витрачали саме на підтримку українських сил оборони. Тому що ми розуміємо, що якщо ця зима буде важкою, то сподіватися на легшу зиму ми можемо тільки у випадку завершення російсько-української війни на користь нашої країни. Але ось такі новини ми з вами обговорювали до цієї години. Різними і насиченими виявилися вони. Але на завершення нашої етерної години традиційно зговоримо з вами про найважливіше на порядку денному – це допомога українським силам оборони. 1000 від її підтримки ще не прийшла, тож традиційно буду просити вашої меншої, але важливої допомоги у зборі на дрон для спецпідрозділу «Кракен». Це спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони України. І цей збір від фонду 24 каналу, я нагадаю, що напередодні ви допомогли нам закрити збір на міні-ескаватор для спецпідрозділу «Кракен», за що вам величезне спасибі. Але тепер маємо ще одну таку велику мету – назбирати цим бійцям ще й на дрон. Я нагадаю, що «Кракен» – це спецпідрозділ, вони бувають на різних гарячих напрямках, роблять так, аби окупанту було ще спекотніше і спекотніше, передають йому, так би мовити, різні подарунки. Для того, аби ці подарунки було як транспортувати, їм потрібні очі в небі. Ну і дрон, на який зараз збираємо кошти, добре зарекомендував себе на передовій. Він є досить витривалим, вдосконаленим так, що його важче збити ворогу, і камера значно краще бачить в темряві. Нашим розвідникам такий дрон точно потрібен. Якщо перейдете за QR-кодом, то знайдете посилання на знайдете також детальний опис того, на що зараз збираємо кошти. Зрештою, там можна і відслідковувати процес збору цих коштів. Ну, а ціна питання – 250 тисяч гривень, але вже зібрали 3% від цієї суми. Я сподіваюся, що якомога швидше вдасться нам цей збір закрити і військовим необхідне передати. Для того, аби відкрити новий збір насправді, бо ми ж з вами знаємо, що потребу військових не менше є, але мусимо продовжувати їм допомагати, як можемо, чим тільки можемо. Тож, якщо у вас є така змога, приєднуйтесь, будь ласка, до тих зборів, які зараз з'являються від фонду 24 каналу, які зараз з'являються також від інших волонтерів, від великих фондів, від менших фондів. Це дуже і дуже важливо.
продовжувати триматися купи і допомагати нашим військовим. Дякую вам за кожен ваш внесок, дякую вам за те, що були зі мною цих трьох інформаційних годин. Я прощаюся з вами до початку наступного робочого тижня. Будемо обговорювати з вами найважливіші новини на порядку денному, але зараз ви в жодному випадку не перемикайтеся, тому що незабаром після мене у цій студії з'явиться мій колега Арсен Цимбалюк, розповісти найактуальніше до наступного часу. Я ж традиційно кажу вам, бережіть себе, допомагайте українським силам оборони. Ще побачимось і па-па.